Резиденція Поліського Святого Миколая запрацювала у Рівному. Улюбленець малечі цьогоріч вперше оселився у старовинній хаті. Її звели на місці давньоруського городища. Тепер там парк історичної реконструкції. На гостинах побувала Сніжана Сидорук. В нашій хаті все дуже просто, так як люди колись жили. Підлога глиняна, так як раніше було. Піч. Цю дерев'яну хату на 6 кутів цьогоріч звели у Рівному на місці давньоруського городища. Такі колись побутували на Поліссі. Заходьте, діточки! Нині будівля перетворилася на резиденцію Святого Миколая, щоправда, незвично, а Поліського у свиті, шоломку та без бороди. Ми не хочемо дурити дітей, приліплювати штучну бороду. Ми хочемо, так як колись Миколай був, це історичний персонаж, то ми хочемо розказати, от як в наш оцей Миколай, це прообраз наших давніх поліщуків. Гостини у Поліського Миколая відбуваються за стародавніми традиціями і з народними піснями. Сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Основна наша місія – дітям розказати про наші традиції, про наші обряди. Ми тут вчимо з ними і колядки, вони з задоволенням співають. Ми граємо в наші ігри хатні, які колись грали дітки. Дітки в час старовинні колядки відгадують загадки та пишуть свої таємні побажання до Святого Миколая. Микита своє повідав і нам. Щоб закінчилась війна і в людей, яких нема будинків, вони відбудувалися. А щоб усе задумане здійснилося, папірчики із мріями дівчатка і хлопчики спалюють у печі. Я уявляв, що він буде з бородою, що він прийде і буде сидіти на кріслі, і буде, він буде всіх до себе підкликати і дарувати цукерки, всякі подарунки. І він не замовляє, а вигадує дуже класні ігри і дуже класні колядки. Поки діти гралися, для них у печі господиня гостинної хати випікала традиційну поліську страву – млинці або ж перепічки. Це на кислому молоці замішувалось і відразу, якби перед живим огнем, воно не перекидається, наливається, нас кажуть, таке мазило. Це кусочок сала, мажуть сковородку, бо вони не є жирні і вони є не солодкі. Млинці від Миколайчика діти куштували з варенням і чаєм із поліських трав. Я ще таки ніколи не пробував, але вони якісь смачні теж з моєї мами. Такі незвичні гостини у Поліського Святого Миколая у Рівному влаштували вперше. Організатори певні, збереження традицій – це збереження України в цілому. Школярка Соломія цьогоріч у чудотворця, каже, попросила трішки для себе і ще й для всіх українців. Я написала собачку, ще я написала багато солодощів, багато пластиліну і ще і попросила... Щодня закінчилось, завжди прошу. З Рівного з вірою у перемогу ЗСУ та Святого Миколая. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».